На Нью-Йоркській площі Рокфеллер-Плаза вже встановили головну різдвяну ялинку Сполучених Штатів. Пишне хвойне дерево сягає заввишки 22,5 метри. Традиційний різдвяний сезон в Україні починається в день, коли на ялинці засяють вогні. Цього року урочисту церемонію запалювання гірлянди проведуть 30 листопада. Тепер тільки залишається знайти елегантне вбрання, яке пасувало зеленій красуні. За святковий сезон біля ялинки побувають кілька мільйонів людей.